Доброго дня, мене звати Сергій, компанія «Електромотор». Зараз хочу представити вашому огляду зарядний пристрій компанії «Star». «Star» – це італійська компанія, вона більш відоміша під назвою «Deca», але як будь-який світовий виробник, він ще, зокрема, окремо від основної лінійки випускає більш-менш, ну, і трішки інший товар. Ось. В нашому випадку це модель «Star SM75». Поставляється в картонній коробці. Ось. І розглянемо, власне, що ви отримуєте. Ось сам зарядний пристрій, відповідно, з клемами для зарядки. А посібник користувача на російській мові. Розміщена інструкція. Ось, власне, зарядний пристрій наш, розрахований для нітій, нітіль-кадміївих, гелевих, ну, майже для всіх акумуляторів, які зараз є на ринку. Ось, якщо звернути увагу, то ось, власне, йде перелік усіх транспортних засобів, які зможе зарядити цей зарядний пристрій, акумулятори. Тобто, ну, вже для, для великих вантажних автомобілів він не підійде, але до фургонів без проблем справиться із своєю задачею. Що можна ще сказати з приводу заряджання? Найнижчий поріг зарядки 1,2 ампер-години, найвищий 120 ампер-годину з акумуляторів, що він може відповідно справитися. Ось ви, власне, задаєте сам режим заряджання в залежності від вашого акумулятора, скільки він має ампер-годин. Верхні кнопки сигналізують про те, що перша, що сталася якась помилка, чи неправильно підключені клеми, чи є проблема з самим акумулятором. Середня кнопка, що акумулятор розряджений і заряджається. Кінцево акумулятор зарядився і, власне, готовий до праці. Також після того, як цей пристрій повністю зарядить ваш акумулятор, всередині, скажімо так, є мозги його, невеликий процесор, який сигналізує до стопу, і він перестає заряджати ваш акумуляторний пристрій. Під час початку роботи раджу скинути клеми, щоб не пішло по проводці. Різні випадки бувають, можливо, і згорить проводка. Тому такі нюанси виконайте. Ось. Ну, власне, все. Якщо будуть, можливо, у вас додаткові запитання з приводу зарядних пристроїв чи пускозарядних, будемо чекати на ваші дзвінки, запити. Завжди допоможемо, проконсультуємо. І дякую вам за увагу. Сергій з Електромотору.